ключі від нового службового автомобіля завідуючому Дерцинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Віктору Петаху вручив голова Мукачівської РДА Олександр Радиш. Це останній із 14 закуплених свого часу автомобілів для забезпечення сільської медицини. Це 14-й автомобіль, який куплений згідно розпорядження Закарпатської обласної державної адміністрації на кошти, виділені Мінрегіонбудом, на придбання автомобілів для забезпечення сільської медицини. Значить, у нас протягом останніх місяців було придбано 14 автомобілів на загальну суму 7 мільйонів гривень. Такий автомобіль коштує 500 тисяч гривень. Згідно тендера він був придбаний і розподілений по 14 амбулаторіям району. Ця машина буде обслуговувати ще 3 ФАПи. Крім Дерцина, медики зможуть надавати лікарську допомогу у селі Шенборн, Павшино та Нижній Коропець. Це один із великих закладів охорони здоров'я, тому що він свою мав підпорядкування і Шенборн, Нижній Коропець, Павшино і Форнош. Надзвичайно великі населені пункти, особливо Форнош – це заклад, який є по населенню амбулаторний заклад. Тому працювати в цих стінах непросто. У зв'язку з адміністративною реформою Мукачівська ОТГ, окрім цих машин, отримає ще кілька телеметричних установок. Мукачівська ОТГ отримала не тільки цю машину, а ще в подальшому вона отримає дві телеметричні такі установки, які також одна з них йде на Дерцин, а друга піде на Давидково.